Голонасінні. Лише дві групи рослин здатні утворювати насіння – це голонасінні та покритонасінні. У голонасінних рослин насінини не захищені стінкою плода. Їхні насінні зачатки розташовані не в зав'язі, а відкрито на лусках шишок. Ви вже знаєте, що насіння квіткових рослин оточене стінкою плода, тому друга назва квіткових рослин – це покритонасінні. У рослин, які утворюють насіння, процес запліднення не залежить від вологого середовища, адже йому передує запилення. Тому насінні рослини здатні зростати і в посушливих місцевостях. Відомо близько 700 сучасних видів голонасінних рослин. Це дерев'янисті, переважно вічно-зелені рослини, дерева, ліани або чагарники. В одних видів листки великі, а в інших дрібні. Найчастіше мають вигляд голок чи лусок. Голкоподібні листки мають назву хвоя, а рослини з такими листками – хвойні. Це такі відомі рослини, як сосна, ялина, ялиця, модрина, кедр, яловець, тис. Більшість із них є вічно зеленими рослинами, і лише деякі представники, наприклад, модрина, належать до листопадних рослин. Стовбури хвойних вкриті тонкою корою, під якою помітні річні кільця деревини. У корі та деревині хвойних є багато канальців, які називають смоляними ходами. У разі ушкодження стовбура, клітини, що вистеляють ці канальці, виділяють густу рідину – живицю. Вона затягує ранку і запобігає проникненню збудників хвороб та шкідників. Смоляні ходи є і у хвоїнках. Розмноження хвойних розглянемо на прикладі сосни звичайної. Ця рослина живе до 400 років і може сягати заввишки до 50 метрів. Насіння сосна починає утворювати на 12-15 році життя. Пилкові зерна та насінні зачатки формуються в шишках. Це вкорочені видозмінені пагони, листки яких перетворилися на луски. У сосни є чоловічі та жіночі шишки, що розташовані на одній рослині. У чоловічих шишках утворюються пилкові зерна, а в жіночих – насінні зачатки. Молоді жіночі шишки сосни червонуватого кольору. Вони розташовані поодинці на верхівках пагонів. Жіночі шишки мають луски двох типів. Зовнішні луски, покривні, захищають внутрішні луски з двома насінними зачатками від ушкоджень. Світло-жовті чоловічі шишки, зібрані групами, мають лише один тип лусок. З їхнього нижнього боку розміщені два пиляка, у яких розташовуються пилкові зерна. Пилкове зерно вкрите двома оболонками. Між цими оболонками у двох місцях є порожнини, заповнені повітрям – повітряні мішки. Вони роблять пилок дуже легким. Луски жіночих шишок щільно прилягають одна до одної. Під час запилення вони розсуваються. Насінні зачатки виділяють краплину клейкої рідини, яка утримує пилкове зерно. Після запилення луски шишки знову стуляються, а пилкове зерно проростає пилковою трубкою. Вона росте дуже повільно і дістається до яйцеклітини лише через 12-15 місяців із часу запилення. Насіння сосни дозріває наприкінці наступного, другого від часу запилення літа. Спочатку жіноча шишка розростається, зеленіє, а потім буріє. Луски її розсуваються і насіння висипається. Завдяки крилоподібним виростам воно добре розсіюється вітром. Насіння сосни невибагливе до умов довкілля і може проростати навіть на скелях, витримувати значні морози. Коренева система сосни глибоко проникає в ґрунт, тому її найчастіше використовують для створення штучних лісонасаджень, висаджують на крутих гірських схилах для запобігання їхньому розмиванню та для закріплення пісків. Серед хвойних рослин є свої велетні та довгожителі. Так, секвоя вічнозелена, що зростає в горах Каліфорнії в США, може сягати заввишки до 140 метрів, а діаметр її стовбура – до 11 метрів. Тривалість її життя становить до 3000 років, а вік одного представника сосни довговічної, що зростає в Неваді, в США, вчені оцінили у 4862 роки. Голонасінні, як і інші рослини, збагачують повітря киснем та зменшують вміст вуглекислого газу в атмосфері.
Деревина голонасінних – цінна сировина для виготовлення меблів, будівельних матеріалів, паперу, декоративних виробів. З хвої та живиці отримують різноманітні речовини, які застосовують у парфумерній, кондитерській та медичній промисловості. Хвойні рослини виділяють у повітря велику кількість фітонцидів. Ці литкі речовини згубно діють на хвороботворні бактерії, мікроорганізми. Саме тому у хвойних лісах розташовують санаторії та лікарні для людей із захворюваннями дихальної системи.